Чернівці стають жовто-блакитними. Небачений досі патріотизм об'єднує буковинців. 20 бронежилетів та 12 акумуляторів для прикордонників. Українська армія продовжує отримувати допомогу. Розпочалася сесія зовнішнього незалежного оцінювання 2014 іспитом з іноземної мови. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Стартувало ЗНО-2014. Сесія зовнішнього незалежного оцінювання розпочалася тестами з іноземної мови. В Чернівецькій області працювали 5 пунктів тестування, всі вони знаходилися в столиці Буковини. На одному з них була і наша знімальна група. Лише цими вихідними 11-класники відгуляли випускні, а вже сьогодні вони серйозні, вдумливі і трохи схвильовані. Перший тест ЗНО-2014 з іноземної мови. Четвертий багатопрофільний ліцей. На іспит прийшли 239 абітурієнтів. Їм проводять короткий інструктаж, попереджають про те, що порушники будуть серйозно покарані і пропускають до аудиторії. З кожним роком ЗНО проходить все спокійніше. До цієї системи вже звикли і вчителі, і учні. Всі знають, що учасникам з собою треба мати паспорт, сертифікат і запрошення, що речі потрібно залишати на окремому столі. Нікого вже навіть не дивує, що під час тестування до них зайдуть правоохоронці з металошукачем. Не мають права проносити не тільки речей, які можуть щитувати і передавати інформацію, але і їхніх елементів. Тобто розібраний на 3 частини телефон теж буде вилучений. Представники органів внутрішніх справ з металодетектором будуть всі класи, всі приміщення і всі учні, які будуть приймати абітурієнти, вірніше, участь у ЗНО, будуть перевірені на рахунок присутності цих непотрібних речей. Оксана почуває себе більш впевнено, ніж інші, бо минулого року вже проходила тестування. Тоді все вдалося, і дівчина вступила до Буковинського медичного університету. Цьогоріч вона знову пробує свої сили, вже на іспиті з іноземної мови, бо хоче здобувати 2-у освіту – журналістську. Перед початком тесту аналізує. Секрет успіху – зберігати спокій. Таке хвилювання – це те, що найгірше відволікає абітурієнтів, і це те, що заважає. Дуже заважає. Минулого року я забула відмітити просто зошит, свій тестовий зошит через хвилювання. І дуже багато помилок таких через неуважність, через це хвилювання. Думала не про те, що потрібно. Просто потрібно налаштуватись на тестування і писати просто легко і згадати все, що ти вчив. Самі ж завдання, зізнаються абітурієнти, їх не лякають. Бо готувалися, кажуть, цілий рік, хто самостійно, а хто з репетиторами. Ті до самої системи оцінювання ставляться позитивно. Всі ми в якийсь певний час бажали списати, тут цього не можна зробити. І відповідно, тут ми дійсно готуємося до таких серйозних випробувань, і ми можемо щось дійсно написати, власні знання показати. Наступне ЗНО відбудеться 5 червня з української мови. Завершується основна сесія 27 червня іспитом світової літератури. Людмила Григорчук, Іван Чижик, «Місцевий час». 20 бронежилетів та 12 акумуляторів отримав Чернівецький прикордонний загін. Таку допомогу надали працівники підприємства ПАТ «Чернівцігаз». Ще на початку воєнних дій в Криму трудовий колектив ПАТ «Чернівцігаз» вирішили допомогти українським військовим. Тоді вони прийняли рішення віддати свій одноденний заробіток на придбання спорядження військовим підрозділам. Так, з близько 200 тисяч гривень були придбані засоби зв'язку для десантників. Нині з цих же коштів підприємство закупило нові бронежилети 4-го ступеню захисту та акумулятори, які можуть використовуватися для воєнних БТРів. В даний момент ми витратили коло 150 тисяч гривень. Тобто у нас ще є певна частина, яку ми будемо витрачати на потреби, які будуть визначені саме прикордонним загоном. На даний момент ми розглядаємо можливість придбання приборів нічного бачення та касок для військовослужбовців. Дані бронежилети будуть надіслані нашій мотоманеврній групі, адже, як було раніше вже в засобах масової інформації повідомлялося, близько 50 чоловік зараз знаходиться на східних кордонах. У Чернівцях жорстоко вбили 20-річного юнака, коли він пізно ввечері вигулював свого собаку. 13 ножових поранень та ще й удар молотком по голові. Наразі правоохоронці розшукують вбивця. На місці, де відбулося жорстоке вбивство, досі сліди крові. Ті, хто знав загиблого, приносять сюди лампадки і квіти.
Попри те, що це людний мікрорайон, мешканці багатоповерхівок в районі вулиці Південно-Кільцевої запевняють, тоді нічого не чули. Крику не було ніякого. Так, тут гуляють вечором, іноді хлопці на турніки, на брусі ходять, на стадіоні сидять. Того вечора 20-річний юнак, як завжди, вигулював собаку на цьому стадіоні. Пізніше саме завдяки ротвейлеру мати загиблого і дізналась, що сином трапилось лихо. Адже пес повернувся додому окривавлений і без господаря. Хлопця знайшли ще живим, проте за кілька годин він помер у лікарні швидкої медичної допомоги, оскільки втратив занадто багато крові. Сусіди загиблого кажуть шоковані тим, що сталося. Я його не раз бачила. Нормальна людина. Я такого поганого про нього я взагалі не чула. Зараз правоохоронці відпрацьовують кілька версій скоєння вбивства. Серед яких, звичайно, і боргові відносини, і неприязні стосунки, і з хуліганських мотивів, а також пов'язано з його діяльністю. Побільшало питань у міліціянтів після обшуку квартири загиблого. Було проведено огляд в його помешканні. В результаті проведення огляду було вилучено ряд речей, серед яких зброя, пістолет, зораки, декілька гранат. А ще вдома у юнака правоохоронці знайшли маски, а в його машині автомати з надписом «Муляж». Попри те, що останнім часом стається багато політичних замовлень, правоохоронці запевняють, підстав для розгляду такої версії немає. Наразі одне зі знарядь вбивств вже знайшли. Та міліціянтам доведеться не лише відшукати кривдників, але й з'ясувати, як саме хотів використати зброю юнак. Ольга Андріцька, Ярослав Левицький. Місцевий час. Життя та здоров'я людини – найбільші людські цінності. Під таким гаслом прийшла акція у парку Жовтневому. Не всі перехожі мали можливість виміряти артеріальний тиск, рівень цукру в крові та просто отримати консультацію спеціаліста. Пані Сідонія вирішила прийти на акцію, аби перевірити рівень цукру в крові. У мене буває при стресових ситуаціях, переживаннях піднімається цукор. Провірила задовільно, слава Богу. До проведення таких заходів ставиться позитивно. Це дуже добре, що так поставили тут палаточки з лікарями, що, можуть, люди гуляють, відпочивають і можуть підійти і провірити це все. Організатори впевнені, що завдяки таким акціям люди зможуть попередити чимало захворювань. Ми очікуємо, що все ж таки дана акція зверне увагу людей на профілактику, в першу чергу, захворювань, а не лише лікування недуг і наведення здорового способу життя. На один день парк перетворився на символічний медичний центр, де одночасно хворих приймали ендокринолог, імунолог, сімейний лікар, педіатр та кардіолог. Медики не лише безкоштовно консультували перехожих, а й перевіряли стан їхнього здоров'я. Наприклад, нас, як ми кардіологи, ми проводимо вимірювання артеріального тиску, розповідаємо людям, для чого потрібно вимірювати артеріальний тиск, які ускладнення їх чекають, якщо вони не будуть приймати терапію, якщо вони не будуть звертатися до лікарів. Найбільш популярним фахівцем в наметовій лікарні у Чернівцях став імунолог. А от пацієнтами здебільшого були люди літнього віку, які не можуть вистояти черги у звичайних медичних закладах, а здоров'я вже потребує додаткової уваги. Має гуменна Ольга Бо. Ярчук, Іван Чижик, місцевий час. Автомобілі, балкони, дитячі майданчики та навіть манікюр в Чернівцях нині синьо-жовті. Городяни зізнаються, в такий спосіб хочуть хоч якось підтримати рідну державу в цей складний час та бути ближчими до всього українського. Починався цей патріотичний спалах з подій на Майдані. Нині тих, хто з гордістю прагне прокричати «Я українець», дедалі більше. Кілька місяців тому мешканці цього двору власними руками почали створювати дитячий майданчик. Тепер діти врешті мають де бавитись. От іменно все, що тут є, це мінімум те, що ми своїм трудом могли зробити для дітей. Пісочницю, лавочки. Хочемо розширятися, ну, по можливості. Так допомагають сусіди, друзі. Та чи не найбільше Андрій з сусідом та другом Леонідом хотіли навчити дітей любити країну, де вони проживають. Тому в центрі цього майданчика вони вирішили встановити національний стяг. Ну, коли ми красили от колеса, обратіть увагу, там два колеса, жовто-блакитний колір покрашений. Ну, йшла бабушка і сказала, о, бендеровці в наш двор попали. І я після того сказав, здесь буде стояти флаг України. Раз ми бендеровці, значить, должен бути флаг. Нещодавно невідомі стяг зірвали та пошкодили, але мешканці прапор замінили і знову встановили у дворі. Жовто-блакитну символіку нині можна побачити на дахах та балконах житлових будинків і навіть на нігтях. Майстер з манікюру Тетяна каже, з такими проханнями до неї звертаються все більше клієнтів. Ще рисують, допустим, жовтий тон, сіні цвіточки, або наоборот, на синім тоні жовті цвіточки. Дуже оригінально смотриться. Вот. Герб рисують на большому пальчику, от ще так, щоб золотом було, от виводимо
Очень красиво смотрится. Жовто-блакитна стрічка у волосі і манікюр, який має назву «З любов'ю до України». Такий образ обрала для себе школярка Олександра. Я хочу хоч якось підтримати Україну, оскільки зараз такі часи, що і вона може повністю розпастися на частинки. І тому хоч якось якимось символом я намагаюся це зробити. Спалах патріотизму навіть політологи називають унікальним для України явищем. Я ніколи не пам'ятаю в Україні такого спалаху патріотизму, як нині. Навіть тоді, коли ми боролися за незалежність України 89-91 роки, дуже багатьом людям воно здавалося, не хочу використовувати різну лексику, але, м'яко кажучи, вони були індиферентними. Нині, просто вражаюче. І в той же час стверджують, революція гідності та бажання єдності нарешті змусили українців полюбити національну символіку по-справжньому. Всі з гордістю співають гімн, без сорому одягають вишиванки і впевнено називають себе патріотами своєї країни. Вероніка Залевська, Іван Чижик, «Місцевий час». Тваринки, фрукти і будівлі з паперу – взірці давнього, ще древньокитайського мистецтва орігамі – презентували в краєзнавчому музеї Чернівців. Авторка робіт – школярка. Майстриня принагідно дала майстер-клас дітям із вадами слуху. Вчила їх робити паперові квіти. Командні фігурки тварин, різнокольорові фрукти – усе зроблене зі звичайного паперу за технікою орігамі, що походить ще з древнього Китаю. Перетворювати папір в мистецтво – хобі школярки Юлії. Це є модульне орігамі, це складання отаких фігурок з модулів. Спочатку це здається, важко, але потім розумієш, що не дарма стараєшся. Спробувати і собі створити щось схоже запропонували вихованцям спеціалізованої школи для дітей зі зниженим слухом. Підопічні Юлії з головою занурюються в роботу, намагаються змайструвати з паперу синьо-жовті квіти. Можливо, хтось з цих дітей потім стане також, як я, виставлятися у краєзнавчому музеї, знайде себе в цьому. Сергій – один із перших впорався із завданнями. Каже, вже вирішив, подарує свій витвір дівчині. Я зробив спеціально для неї, але кому не скажу. Вихователь каже, вади зі слухом не заважають таким дітям творчо розвиватись. Їхній внутрішній світ особливий, творчі завдання допомагають відкривати нові здібності. У них є вади слуху, але взагалі вони дуже спізнають прекрасно, відчувають природу краще, наприклад. Вони можуть дуже гарно малювати, вони гарно танцюють. Це нічим не заважає, вони живуть спокійно в нашому дорослому житті. До того ж, орігамі має багато позитивних моментів. Це заняття схоже на фокус. Зі звичайного листка паперу за кілька хвилин можна не лише створити чудову фігурку, але й легко і швидко змайструвати цілий світ, в який можна грати. Майя Гуменна, Іван Чижик, «Місцевий час». Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах «Однокласники» та «Фейсбук». Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АС в Ютубі. Всього доброго!